Цікаво, що обидва дніпряни поступаються енергії у домашньому матчі. Дніпровська футбольна команда «Перемога» провела поєдинок проти старожила другої ліги Новокаховської енергії у себе вдома на стадіоні Олімпійські резерви. Через дискваліфікації не змогли допомогти господарям одразу два ключових виконавці – в центрі захисту Сердюк, а в лінії атаки – Радченко. І це у підсумку вплинуло на якість гри і на результат. Тяжело без них грати було, особливо без Радіка. В центрі защитника, да, нашого лідер защити, як говориться, вместе з Сидоренко і Радченко впереді якогось креатива, якогось вот такого вот таких моментів не хватило. Проте перевагу в першому таймі мали господарі, але свої моменти не змогли завершити якісно Докукін, Ес'єн, Боровик і Цопа. А наприкінці тайму гості провели чи не єдину гостру атаку, і Михайло Кривич влучно прибив у дальній нижній кут 0-1. Після перерви дніпровська команда продовжила володіти територіальною перевагою і була близька, щоб відігратися, але удари з близької та середньої відстані були неточними. Гості проводили гострі контратаки і могли збільшити перевагу, але голкіпер перемоги її капітан команди Ібрагім Соїб виручив свій клуб. Матч тяжелый, во-первых, из-за погоды. Очень, в первую очередь. Соперник неплохой. И исход матча решила одна ошибка, скажем так, потеря концентрации. И все, соперник закрылся. И не смогли ничего сделать конкретно. Из-за этого и проиграли. Останній шанс зрівняти рахунок у перемоги був вже на 96-й хвилині, коли господарі отримали право на штрафний в 19 метрах від воріт. Але Цопа пробив значно вище. Хочу сказати, що плохо дуже зіграли хлопці, що перший, другий тайм. Команда суперників понравилась, молодці. Вина не тільки футболістів, думаю, всіх нас. Ми, значить, неправильно десь підготовили тренерський штаб. Ми щось, значить, не так, раз вони не можуть обігрувати. Ну, будемо працювати, що скажу. Отже, прикра поразка дніпровської команди, а наступний поєдинок підопічні Дмитра Рябого проведуть в гостях проти другої команди Миколаєва 23 травня.